Настала зима, зросла ціна на курячі яйця. У Полтаві на ринку їх можна купити від 24 до 32 гривень за десяток, а от у жовтні – лише за 20. Тим не менше, беруть. Трошки подорожчали, нема дешевше. А ви завжди багато берете чи як? Ні, не завжди, бо не виходить. Вже якщо винуждено, то вже тоді бере. А Любов Гончарова торгує яйцями понад 10 років. Бідкається, що перед Новим роком попит не зростає. Подорожчали так, не сильно подорожчали, але подорожчали вже. І зараз ще обіцяють подорожати, не знаю. Крупні в основному як-то беруть більше, а хто побідніше, бере мілкі. Каже, зазвичай люди купують від 1 до 3 десятків, але в інших продавців інша думка. Продавчиня по сусідству чекає зниження, мовляв, піднімати ціну вже нікуди. Та після Нового року може і спаде ціна. Чому ціна зростає, пояснив директор профільного департаменту Полтавської облдержадміністрації Сергій Фролов. Щороку взимку ціна підвищується. Але, от, наприклад, якщо брати по Полтавській області, ми не маємо спаду виробництва яєць і, в принципі, не вбачає тільки сезонність і все. За його словами, доступнішими яйця стануть навесні та влітку.